Дитячий сміх, веселощі та радість батьків – нині у Рокитному справжнє родинне свято, адже тут відкрили вже другий дитячий майданчик. Такий центр дитячих розваг та дозвілля вдалося створити завдяки підтримці небайдужих благодійників. За допомогу жителі Рокитного та представники місцевої влади дякують меценату Віктору Мялику. За дві неділі ми змонтували цей майданчик. Дякуючи Віктору Нечіпоровичу, який подарував на цей майданчик, селищна рада встановила його. І наші діти в літній період, коли будуть закриті садки, будуть на ньому відпочивати. Майданчик обладнаний сучасним устаткуванням, надійними каруселями та навіть відеоспостереженням задля безпеки малечі. Батьки кажуть у захваті від такої новинки і переконані, дитячий майданчик – це дійсно те, чого дуже не вистачало в Рокитному. Ми дуже задоволені, тому що не вистачало в майданчиків. Дітей в нас багато. І в нас один майданчик біля роддому, але не всі діти можуть туди потрапити, бо хто далі живе, то не потрапляє. А зробили тут біля школи якраз, це дуже чудово. Діти навіть можуть пограти собі після школи. А от найбільше задоволення від карусель отримують діти. Вони щасливі, що нарешті можуть розважатися до схочу. Мені тут дуже класно. Гулять хочеться. І це добре, що старалися. Дуже гарно, мені він подобається. Тут дуже багато народу. Відеокамера тепер не буде ламати. Добрі справи варто робити для простих людей. І це вже сьомий за рахунком дитячий майданчик на Рівненщині. І, звичайно ж, не останній, розповідає Віктор Мялик. Мені подобаються дітки, і особливо діткам допомагати, як я батько шестеро дітей, я взагалі допомагаю. Ну, ці майданчики не для дітей, навіть і не для здорових добре, але й навіть діти, які реабілітацію дуже гарно проходять вони. І ці майданчики, і я стараюся в кожному районі поставити, не в Рівненській області, а взагалі в Київській області дуже багато побудував. Наша нація, наші діти майбутнє, для них хоче щось більше зробити. Також усі гості на відкритті отримали смачні та корисні подарунки, аби свято запам'яталося надовго. Це не останній майданчик для діток у Рокитному, переконує Віктор Мялик. У планах звести такі ж осередки для дітей на Дубровичині, аби малеча нашого краю мала щасливе та безтурботне дитинство. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.